На території міста Лубни та Лубенського району в період з 2 по 8 лютого цього року до чергової частини міськвідділу надійшло 158 заяв, повідомлень та іншої інформації про злочини та пригоди. Зокрема, повідомлялося про 16 крадіжок державного та особистого майна громадян, серед яких повідомлення мешканки села Вовчик Лубенського району про те, що в неї в селі Вовчик невідома особа здійснила крадіжку мобільного телефону. По даному факту проводиться перевірка та вирішується питання про притягнення до відповідальності винних осіб. До Лубенської центральної міської лікарні з тілесними ушкодженнями звернулося троє громадян. Виявлено 35 хуліганських проявів. А саме, по телефону 2730 від мешканця Лубен надійшло повідомлення про те, що невідома особа вчиняє хуліганські дії за місцем його проживання. До осіб, які вчинили хуліганські дії, застосовано міри адміністративного впливу. Виявлено два факти шахрайств. Надійшла одна заява з погрозами. На автошляхах міста та району сталося 10 шляхово-транспортних пригод. По усім випадкам проводиться перевірка для притягнення винних осіб до відповідальності. Протягом січня місяця цього року до чергової частини Лубенського міськвідділу надійшла не одна заява від жителів Лубен про крадіжки цінних речей із їх помешкань. Невстановлена особа шляхом віджиму металопластикових вікон або ж підбору ключа до вхідних дверей проникала до помешкання жителів міста, звідки таємно викрадала речі, які представляли матеріальну цінність для господарів, а саме побутову техніку різного роду, гроші та вироби із золота. Співробітниками сектору карного розшуку в ході проведених ряду оперативно-розшукових заходів було встановлено та затримано підозрюваного у скоєнні крадіжок із трьох квартир по одній з вулиць міста. Ним виявився 28-річний, раніше судимий за аналогічного роду злочини, житель Чернігівської області. Працівникам міліції затриманий пояснив, що в Лубнах він винаймав квартиру, де проживав та займався своєю злочинною діяльністю, а саме проникав до помешкання жителів міста та обкрадав їх. На сьогоднішній день слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення частина 3 статті 185 Кримінального кодексу України та вирішується питання про обрання відносно затриманого запобіжного заходу утримання під вартою. Минулого року на Полтавщині, за даними управління карного розшуку області, більше 100 власників банківських карток переказали чималі кошти на чужі рахунки, потрапивши на гачок до переконливих аферистів. Понад 80 краян пристали на вимогу телефонних шахраїв сплатити за звільнення рідних від удаваної кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день найбільш поширений механізм привласнення коштів – переведення електронних гривень з одного рахунку на інший через кількох посередників у різних регіонах України. Шахраї зазвичай залучають до операцій перевірених осіб, які надають інформацію про конкретних людей, а також про кількість коштів. Хвиля інтернет-афер, викликана напруженою ситуацією на сході країни, спровокувала значний суспільний резонанс. До Лубенського міськвідділу міліції також звертаються мешканці міста із заявами, що вони замовили на інтернет-сайті або ж за оголошеннями у місцевих засобах масової інформації товари будь-якого вжитку. Наприклад, від побутової техніки, одягу, дитячих речей до автомобільних шин, газинокосилок, акумуляторів. А в результаті гроші були переведені на відповідні рахунки, а от товар так своїх власників і не знайшов. Другий, не менш дієвий спосіб шахраїв – створення стресової ситуації для абонентів мобільного зв'язку. Наприклад, невідомий телефонує до людини здебільшого у нічний час доби та представляється працівником міліції. Переконавши жертву в тому, що її родич потрапив у неприємну ситуацію, незнайомець вимагає від близької людини гроші за вирішення проблеми із законом, і результат завжди передбачуваний. Правоохоронці закликають бути пильними і не піддаватися на прийоми шахраїв. Чого слід уникати? Перш за все, не повідомляйте конфіденційну інформацію стороннім і малознайомим особам, а саме реквізити банківських карток, паролі, логіни та інші персональні дані. Не сплачуйте за товар до моменту його отримання, або ж ретельно вивчайте рейтинги продавця на відповідних сайтах.
Якщо до вас завітали незнайомі, обов'язково вимагайте пред'явити документ, який посвідчує особу. Зверніть увагу на особливі прикмети, аби надати цю інформацію правоохоронним органам у разі такої необхідності. У разі, якщо ви або ваші близькі опинилися у подібній ситуації, необхідно негайно зв'язатися з родичем мобільним телефоном або іншим зручним для вас способом. Переконатися в достовірності інформації про надзвичайну подію, яка могла статися з вашим близьким. Як би переконливо не звучали аргументи дозвонювача, не робіть передчасних висновків і уникайте необдуманих дій. І негайно телефонуйте до міліції за телефоном 102 або 2730. Захистіть самі себе від шахраїв.